Мої вітання. Ви дивитесь новини на Відкритому. В студії Альона Грибельник. І про події п'ятниці від наших журналістів дивіться просто зараз. +7. Стільки нових випадків COVID-19 виявили за минулу добу на Дніпропетровщині. Інфекцію підтвердили у мешканців Дніпра і Кривого Рогу. Натомість ще 13 жителів регіону подолали коронавірусну недугу, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. А в Україні зафіксували рекордну кількість одужавших за минулу добу. COVID-19 подолали 1116 людей. Хоча добовий приріст захворілих залишається високим, кажуть у МОЗ. На ранок 10 липня в країні лабораторно підтвердили 819 нових випадків коронавірусу. Найбільше в Закарпатській, Львівській областях та Києві. Підуть 1 вересня до школи чи ні? У МОЗ ще думають над цим питанням. Про це заявив сьогодні на щоденному брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Зокрема, фахівці розмірковують над умовами, за яких навчальний рік зможе початися у звичайному режимі. Зараз МОЗ та Міністерство освіти і науки розробляють відповідні правила та алгоритми. Орієнтовно за 10 днів експерти чітко все випишуть і оприлюднять інформацію про те, як навчатимуться діти з 1 вересня. Звичайно, ми хочемо, щоб наші дітки повернулися до звичайного режиму навчання, щоб вони пішли в школу, особливо 1 вересня, дітки, які йдуть в перші класи, але життя вносить свої корективи, ковід вносить свої корективи. Тому ми зараз в умовах адаптивного карантину розробляємо механізми, правила, в який спосіб наші діти будуть навчатися. За яких умов вони можуть навчатися в звичайному режимі, за яких умов вони будуть навчатися в дистанційному режимі, в який спосіб ми можемо поєднати ці два способи. Поки ж МОЗ думають над тим, почнеться навчальний рік дистанційно або онлайн, на Дніпропетровщині осучаснюють і готують до 1 вересня шкільні заклади. Практично завершений капітальний ремонт і в Чаплинській опорній школі Васильківського району. Підрядники встановили нові вікна, зробили покрівлю, сірий фасад утеплили та оздобили різнокольоровими касетами. Другий поверх вже готовий. Там відремонтували кабінети для навчальних класів та актовий зал. Зараз ремонтники працюють на першому поверсі будівлі. Там вже облаштували спортивну залу та санвузли. Тривають демонтажні роботи у класах. У нас нове забезпечення у всьому, не тільки самі ремонт. Ми отримали в достатній кількості нові дошки, ми отримали нові парти, ми отримали нові меблі, які ще будуть. Ми майже в кожен клас отримали мультимедійну дошку і початкова школа. Тобто ми забезпечені не тільки теплом, але є все у вчителів для того, щоб можна було організувати якісне навчання дітей. Гроші повернуть. З 1 липня в Україні почали повертати гроші учасникам пробного ЗНО. Через пандемію коронавірусу та стрімке поширення недуги в деяких регіонах країни тестування скасували напередодні його проведення, і воно пройшло онлайн. Однак учасники ЗНО встигли за нього заплатити. Тепер гроші повертатимуть. Зроблять це за рахунок фонду боротьби з COVID-19. Яку суму отримують випускники Дніпропетровщини та яка процедура їх повернення, дізнавалася Лідія Дмитрашко. Поліна – цьогорічна випускниця. Через COVID-19 другу половину свого останнього навчального року опановувала шкільну науку дистанційно. Дівчина мріє про професію кінорежисера, тому попри карантин старанно готувалась до іспитів у виш. Щоб перевірити рівень своїх знань, зареєструвалась на пробне ЗНО. Але через пандемію його скасували і перевели в режим онлайн. Я вирішила пройти пробне ЗНО, но так як його зробили в форматі онлайн, я не змогла прочувствовать всю процедуру на себе і, звісно ж, на основній сесії. Я переживала и боялась, что мне не хватит времени на сочинение, на то, чтобы сделать все тесты, внести бланк. В регіональному центрі оцінювання якості освіти кажуть, зазвичай пробне ЗНО відбувається в березні. Це таке собі тренування для майбутніх абітурієнтів. Тестування не лише допомагає їм виявити прогалини в знаннях, а й допомагає психологічно підготуватися до основної сесії ЗНО. Проте цьогорічним випускникам не пощастило. Цьогоріч юридично повноцінного пробного зовнішнього незалежного медичного оцінювання через коронавірус не відбулося. Воно б мало проходити 15 і 17 червня, це були остаточні дані, але 12 червня уряд заборонив проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Це стало несподіванкою для всіх, і для організаторів, і для учасників. Пробне ЗНО платне. Гроші витрачають на друк зошитів для тестування. Проводити цьогорічне ЗНО онлайн вирішили за кілька днів до призначеної дати. Тож сплачені учасниками кошти вже встигли витратити. Попри це, уряд ухвалив рішення повернути гроші в повному обсязі. Виплати стартували з 1 липня. На Дніпропетровщині на них чекають майже 17 тисяч випускників. Кожний отримує десь по 138 гривень за тест. Процедура крайне проста. Достатньо на руках мати активну карту Приватбанка, відкриту фактично на ім'я абітурієнта. Если карты как таковой по каким-то причинам на руках нет, ранее не пользовались нашими услугами, достаточно обратиться в любое отделение Приватбанка на территории всей Украины, и можно открыть карту абсолютно бесплатно, с бесплатным обслуживанием, на которую, собственно, и будут зачислены средства. Якщо ж випускник неповнолітній, йому треба прийти до банку разом з батьками. При собі потрібно мати код з персональної сторінки учасника пробного ЗНО, паспорт та індивідуальний податковий номер. Повернути гроші усім цьогорічним випускникам обіцяють до 30 грудня 2020 року. Лідія Дмитрашко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Нічна автотроща в АНД районі Дніпра. Там зіткнулися вантажівка, легковий автомобіль «Форд» і вантажний мікроавтобус. Удар був такої сили, що людей затиснуло всередині автомобілів. Щоб їх витягти, довелося викликати рятувальників. За попередніми даними, легковик їхав Полтавським шосе в бік виїзду з міста. Перед ним почав пригальмовувати МАН, щоб пропустити транспорт і повернути ліворуч. Здійснюючи обгін, «Фольксваген» зіткнувся з вантажівкою, виїхав через дві суцільні смуги на зустріч і вдарив «Форд». Через аварію загинули троє людей, ще двоє травмовані. Поліція вже затримала водія, який вчинив смертельну дорожньо-транспортну пригоду. По прибуттю на місце було проведено аварійні рятувальні роботи, було відключено акумуляторні батареї та змиття з асфальтного полотна паливно-мастильних матеріалів. Сьогодні поліції Дніпропетровщини затримано чоловіка 1994 року народження в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Сьогодні ж йому буде вручено повідомлення про підозру у скоєнні злочину, передбаченого 3-ю частиною статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років. Також чоловіку буде обрана міра запобіжного заходу. У Кривому Розі поліція спіймала на гарячому 30-річного місцевого жителя. Зловмисника затримали на вулиці, коли він продавав наркотики. У чоловіка знайшли при собі пакетик з речовиною рослинного походження, схожу на наркотичну, мобільний телефон та понад 3 тисячі гривень. Вилучені речовини направили на експертизу. Проводиться розслідування. Ротація пожежних. Сьогодні вночі надзвичайники регіону виїхали до Луганщини, щоб замінити загін, який допомагає луганським колегам гасити масштабну лісову пожежу в Новоайдарському районі. На допомогу відправились 54 рятувальники з 17 підрозділів Дніпропетровської області. Мир, законність та порядок. У Дніпрі представили громадянський рух «Патріоти за життя». Його співзасновник – народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Ілля Кива. Про основні цілі та пріоритети нового об'єднання він розповів на презентації. Деталі в наступному сюжеті. Ті, хто втомився від бездіяльності, беззаконня та свавілля влади, підтримали сьогодні у Дніпрі новий громадянський рух «Патріоти за життя». Його співзасновник Ілля Кива. На презентації він наголосив, рух об'єднає усіх, хто прагне до відновлення миру, закону, порядку в країні та мріє про зміцнення держави. Сьогодні наше движення должно об'єднати і сплотити всю країну, не розділяє по язиковому принципу, не разделяя по религиозному принципу, а объединяя всех в единую крепкую силу, цель которой – достижение мира, благополучия нашего государства для нашего украинского народа. Народний депутат наголошує, Дніпро вже давно своєрідний форпост країни, який дає їй сильних, мужніх та цілеспрямованих людей. Саме тому про створення нового громадянського руху він вирішив оголосити у нашому місті особисто. Ми повинні зупинити вакханалію, безпреділ і хаос, який сьогодні пожирає і знищує наше государство. Поэтому мы патриоты за жизнь. Поэтому каждый, кто исповедует систему порядка, дисциплины, у кого в основе морали лежит конституция, честь, совесть, вони сьогодні стоять рядом. Громадянський рух «Патріоти за життя» вже презентували у кількох містах України. Більше про нове об'єднання та мету його створення сьогодні дізналися і дніпряни. Серед тих, хто прийшов на зустрічі, представники громадського формування «Безпечне життя». Плани дійсно дуже серйозні, дуже важливі для будь-якого громадянина нашої країни. Тому що проблеми ці стосуються всіх і кожного. Хто очолив Дніпропетровську обласну організацію громадянського руху «Патріоти за життя», Ілля Кива пообіцяв розповісти вже незабаром. Оксана Корнєва, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цей час у мене всі новини. Залишайтесь з «Відкритим» і нехай щастить!